Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Запрошую вас розглянути філософські погляди, уявлення та вчення українських мислителів другої половини 17-го та першої половини 18-го століття. Дмитра Ростовського і Асафа Краковського та Стефана Яворського. Дмитро Ростовський. Він же Сава Данила Савович Туптала. Жив у 1651-1709 роках. Народився у місті Макарів, тепер Київська область, навчався у Києво-Могилянській колегії з 1662 по 1665 роки, був ігуменом Глухівського, Кирилівського, Єлецького монастирів. У 1706 році був призначений митрополитом Тобольським, але за станом здоров'я до Сибіру не поїхав, став митрополитом Ростовським. Написав ряд творів, зокрема книга «Житій святих» та «Розсуждення об образі Божім і подобії в чоловіці». Онтологічні погляди. Дмитро Ростовський дотримувався наступного. Першоосновою всього сущого він визнавав Бога, який не має ніяких антропоморфічних ознак. Творець розглядається як найвищий, як найвище духовне енергетичне начало, який є верховним суб'єктом і носієм волі та промислу усього сущого. Гносеологічні уявлення Данила Туптала сфокусовані на проблемах самопізнання як шляху, що веде до морального вдосконалення людини і людства. Методологічні принципи Дмитра Данила Туптало пов'язані зі з'ясуванням причин гріха падіння людини. Проблема ж людини займає центральне місце у творах Дмитра Ростовського. Він розглядає людину як мікрокосм і розрізняє в ній дві натури – духовну і тілесну, надаючи переважного значення внутрішньому світу людини. Негативно ставився Данило Туптало до матеріального, тілесного, що пов'язувалось в його уяві з перенасиченістю плоті, розкішю, гнобленням тощо. Проблеми суспільного розвитку Данила Туптало вбачав у тому, що люди надають переважного значення матеріальним умовам свого існування. Ганитва за багатством призводить до моральної деградації верхів суспільства. Висловлював співчуття гнобленим, таврував скупість і зажерливість багатіїв. Був прибічником єдності славянських народів.
які розглядалися Туптала як складові частини всесвітньої історії. Аксіологічні погляди Дмитра Ростовського були співзвучні своєму часу. Найвищою цінністю визнавався Бог, далі люди, які мусять бути глибоко моральними, ретельно виконувати заповіти Божі. Про аксіологічні принципи Данила Туптала простежувались у тому, що він захищав розвиток освіти, схвально ставився до отримання знань за кордоном, засуджував моральну деградацію верхів суспільства. Короткі висновки щодо Дмитра Ростовського. Перше. У поглядах на становлення і розвиток природи, суспільства і духовності Ростовський знаходився на моністичних, об'єктивно-ідеалістичних позиціях. У центрі філософського осмислення світу знаходиться проблема людини, шлях її форми, методи та засоби її вдосконалення, з'ясування причин гріхопадіння людей. Третє. Данила Туптало проблеми суспільного розвитку пов'язував з гонитвою людей за матеріальними цінностями. Був прибічником єдності славянських народів. Четверте. Дмитро Ростовський закликав до ретельного виконання заповідей найвищої духовної особи Бога. Засуджував моральну деградацію верхів суспільства. І Асаф Кроковський, український освітній та церковний діяч. Рік народження невідомий, помер у 1718 році, отримав вищу освіту у Києво-Могилянській академії, навчався за кордоном, був професором, а в 1693-94 роках ректором Києво-Могилянської академії. З 1707 до 1718 року був київським митрополитом Митрополія Лівобережної України. Онтологічні погляди Краковського спиралися на теологічне вчення про творення світу Богом. Надавав певного значення натурфілософським поглядам на Всесвіт, природним і небесним явищам. Виходив з визнання активності матерії, яку розглядав як основу подібності речей. Якісну відмінність та визначеність предметів зовнішнього світу пояснював активністю форми в дусі Арістотеля. Гносеологічні принципи Кроковського будувалися на критичному ставленні до авторитетів, на визнанні чуттєвого та раціонального рівнів пізнання. Кроковський звертав увагу на проблему універсалій, критично ставився
як до реалістів, так і до поміркованого номіналізму. Краковський вважав, що універсальної природи не існує ні до одиничного, ні поза ним. Відхиляв також уявлення про універсалії, які нібито створені інтелектом. Стверджував, що універсалії не можуть існувати поза світом речей. Методологічні уявлення Іоасафа Краковського стосуються того, що сутність і зміст наукових положень залежать від об'єкту пізнання. Краковський обґрунтовував єдність теорії і практики. Він також звертав увагу на те, що в процесі пізнання певне значення має мета. У процесі пізнання велике значення має не тільки розум, який спирається на почуття, а й воля. Більше того, воля, за Краковським, має більше значення, ніж інтелект. Тому він стверджував верховенство волі, а не розуму. Вчення про людину. Людина розглядається Краковським у порівнянні з твариною, яка сприймає речі, не замислюючись над цим. Людина ж, на відміну від рослини тварин, усвідомлює сприйняте. Він звертає увагу на те, що в житті людини велике значення мають знання. Погляди на суспільство Краковського проникнуті етичним інтелектуалізмом та міської орієнтації, зближуючись з августинізмом. Але і до них Краковський ставився критично. Великого значення він надавав вольовому факторові в суспільному житті. Аксіологічні уявлення Краковського пов'язані з визнанням в якості найвищої цінності в житті людини Бога та душі, а також розуму і волі, які мають божественне походження. Праксіологічні позиції Краковського найбільш яскраво проявлялися у його боротьбі за розвиток самобутньої рідної української мови. Краковський виступав проти спроб русифікації Української церкви, за що був арештований російською владою і висланий з України. Це сталося в 1718 році. Подальша доля Краковського після арешту залишилася невідомою. Висновки до Краковського будуть такі. Перше. Першоосновою і рушійною силою всього сущого Краковський визнавав Бога. Матерію ж розглядав як основу подібних тіл. По-друге, у дискусії про універсалії стверджував, що універсалії не можуть існувати поза світом речей. Третє. Краковський стверджував верховенство волі, а не розуму. Четверте. Краковський підкреслював якісну відмінність людини від рослини тварин. Вона полягає у тому, що людина здатна осмислювати оточуючий світ. П'яте. У поглядах на суспільство Краковський стояв на позиціях
етичного інтелектуалізму, волюнтаризму. Шосте. Бог та душа, розум і воля, які мають божественне походження, найвищі цінності у світі. Сьоме. Краковський був послідовним борцем за розвиток самобутньої української мови, виступав проти спроб русифікації українського суспільства. Стефан Яворський в народі відомий як Симеон Іванович. Жив у 1658-1722 роках. Український та російський письменник, церковний та політичний діяч, філософ. Народився у містечку Яворі на Галичині в православній сім'ї. Отримав освіту в Києво-Могилянській академії. Продовжував навчання у Львові, Люблині, Познані, Вільно. У Польщі приймав уніатство. Повернувшись в Україну, відмовлявся від уніатства, вступав у ченці. Отримав ім'я Стефана, викладав у Києво-Могилянській академії, був проректором академії, писав вірші українською, латинською, польською та російською мовами. Писав панегірики Петру І. 1697 року на запрошення Петра І відбув до Росії, де був митрополитом, екзархом, проректором Слов'яно-греко-латинської академії у Москві, в якій реформував навчальний процес на зразок Києво-Могилянської академії та західноєвропейських університетів. Заснував три академії, театр, підтримував реформи Петра І, хоча рішуче виступав за підпорядкування світської влади церковній, стверджуючи пріоритет церкви над державою. Філософські погляди Яворського знайшли відображення в курсі «Філософські змагання». Онтологічні погляди Яворського витримано в дусі теоцентризму. Разом з тим в ньому позначався вплив пантеїстичного ототожнення Бога з природою, а також дуалістичні уявлення про те, що матерія ніким не створена і не знищенна, є справжньою причиною всього існуючого. Вона має своє власне, незалежне від Бога існування. Діяльна, активна, постійна, знаходиться в русі, який має чотири види – народження і загибель, зріст і зменшення, зміна якості, просторове переміщення. Гносеологічні погляди Стефана Яворського простежуються в тому, що він визнає об'єктом пізнання об'єктивно існуючі предмети, явища та процеси, які створюють чуттєві образи. Яворський був близький до вчення Джона Лока про первинні та вторинні якості речей. Розглядаючи проблему зміни речей, він користується поняттями заперечення,
та заперечення заперечення, хоча не надавав їй значення всезагальної закономірності. Методологічні позиції Яворського пов'язані з дуалізмом, тобто з визнанням подвійної істини – філософської та теологічної. Вищою мудрістю він вважав теологічне вчення. У поглядах на людину Яворський наголошував на тому, що Творець дав людині розум для того, щоб вона пізнавала і підпорядковувала навколишнє середовище своїм потребам. Стефан Яворський не визнавав долі, фатуму, року, вважаючи, що запорукою щастя є діяльність людини. Проблеми суспільного розвитку. Проблеми суспільного розвитку Стефан Яворський розглядав у контексті ідеї передбачення всіх історичних подій Богом. Нетерпимо ставився до будь-яких ідей вільнодумства. Треба зазначити, що у поглядах на суспільний розвиток Яворський виступав як послідовний теолог і консерватор. Аксіологічні уявлення Стефана Яворського полягали в тому, що він над усе визнавав Бога як творця видимого і невидимого світу, шанобливо ставився до людини, яка, хоча і створена Богом, але пізнавальні її можливості значною мірою детермінуються матерією. Праксіологічні позиції Стефана Яворського виявлялися у підтримці всього, що відповідало його потребам, інтересам, цілям, ідеалам та цінностям. Це простежувалося у переході від православ'я до уніатства і знов від уніатства до православ'я, підтримці соціальних реформ Петра І. Деякі висновки зробимо щодо Яворського. Перше. У філософській творчості Яворського простежується монізм, дуалізм та плюралізм. Друге. Навколишній світ є об'єктом чуттєвих образів. Яворський схилявся до діалектичного розгляду явищ природи, суспільства та духовного життя. Третє. Яворський виявлявся прихильником подвійної істини – філософської та теологічної. Четверте. Запорукою щастя людини визнавалась діяльність її. У поглядах на суспільний розвиток Яворський виступав як послідовний теолог та консерватор. Найвищою цінністю визнавав Бога, підтримував соціально-політичні реформи Петра І. На цьому дозвольте зупинитися, побажати вам всього найкращого, до наступної зустрічі.